Маємо таку категорію політичних в'язнів, як малолітні політичні в'язні. Ви хтось колись, за винятком Кіпіані, що один раз зі мною брав інтерв'ю з тими хлопцями, і на тому закінчилося. Та це все треба розкривати. Ви ж подивіться, Франція має свого Гавроша героя, москалі мають свого Павліка Морозова і Зою Космодем'янську, а ми не маємо нікого. Це неправда. Я зібрав тільки в Львівській області, видав у 2007 році книжку «Нескорене юнацтво», де є 3200 дітей, які були суджені трибуналами, особливими нарадами, та як дорослі, переносили такі самі тяготи, як дорослі, на допитах. І 12 років мав, 25 літ. Я недавно показував заступнику голови обласної ради такий варіант. Кирила Осьмака фотографію кримінальну, Зарицької Катерини кримінальну фотографію, мого керівника кримінальну фотографію, мою кримінальну фотографію, п'ятьох чоловік. Я кажу, скажіть, яка різниця? Це був президент, а я був малолітній політичний в'язень. Всі одинаково були сфотографовані, і всіх одинаково робили допити. Чому ви на сьогоднішній день, молоді люди, не розкручуєте тої теми? Чому ви нас не запрошуєте? Маєте живого одного свідка, маєте другого свідка. Я маю на увазі з тих малолітніх політичних в'язнів. Та ми ж були без прізвищ люди. Ми ж були вивезені в концентраційні табори, в яких ми носили номери. Я вам не за деякий час покажу, ми виготовили конверт. Бійтеся Бога. Що ж ми робимо? Що ж ми показуємо тільки то? Бо я є великий директор. А ви знаєте, що як я збирав матеріали, бо я сам досліджую ще, крім цього, я збирав матеріали на отця Андрія Бандеру, то мені такі славні, як він, його товариші, не дали матеріалів на нього. А мені терміново треба було. Прошу. Петро Франко, голова товариства Львівського обласного товариства політичних в'язнів і репресованих. Панове журналісти, це ухвала про створення музею. Тому цей директор, так званий, поки що бреше вам, що це КГБісти чи Служба безпеки, просто наливаючи, обманули так званий центр дослідження. І там ще нікого не було, пару таких от гавриків було. Запишіть собі номер ухвали, від якого підписаний Садовим. А потім КГБісти перекрутили, оскільки воно тоді було підпорядковані Служби безпеки, то вони не давали доступу громадськості. Зробили ніби це тимчасове від Служби безпеки обласної. Нехай, а потім... Роман, хай спочатку дадуть відповідь, чому вони нас вирили 15 скважин і нас сюди запросили. Тому в 89-му році, не в 98-му році. Це ж спеціально робилося, щоб тут вам поставити будинок. Ми того не дозволили. Де він тоді був, цей великий діяч?